Демонтаж незаконних конструкцій, неінфекційні захворювання, інклюзивна вистава. Про це і не тільки. Дивіться просто зараз у випуску новин на телеканалі «Сфера ТВ». Вітаю! У Рівному перекриють дорогу. На вулиці Студентській триває ремонт дорожнього покриття. Наразі усі підготовчі роботи завершено, будівельники готуються до влаштування вирівнювального шару асфальтобетону. Для якісного та вчасного виконання робіт завтра, 6 жовтня, перекриють рух цією вулицею з 9 години ранку до 9 вечора. Далі пряма мова. Плануємо перекрити 6 числа з 9 години до 21 вулиці Студентську в зв'язку з ремонтними роботами. Якраз будемо робити вирівнюючий шар асфальту, тому рух буде утруднений по цій вулиці. На Рівненщині триває перевірка суб'єктів господарювання, що входять до переліку підприємств-забруднювачів водних об'єктів України. Фахівці Державної екологічної інспекції Поліського округу відвідають 40 підприємств, які здійснюють скид до водоймиш з перевищенням встановлених нормативів ГДС. У разі виявлення порушень розрахують розміри збитків, завданих водним об'єктам Полісся. Для добровільної сплати керівникам висуватимуть претензії та надсилатимуть вимоги до органів місцевого самоврядування щодо розроблення програм по будівництву нових або реконструкції існуючих очисних споруд з метою покращення якості їх роботи та збереження навколишнього природного середовища. У Рівному демонтували 8 незаконно встановлених тимчасових споруд металевих гаражів. Чи погоджуються власники із демонтажем? Що робитимуть з такими конструкціями в місті надалі? Та чи можуть рівняни повернути своє майно у разі, якщо його забирали, за їх відсутності? Розкажуть наші журналісти. Такі літаючі металеві гаражі могли споглядати сьогодні, 5 жовтня, мешканці вулиці Генерала Безручка у Рівному, адже там працівники міськшеу проводили демонтаж 8 тимчасових незаконно встановлених споруд. Люди, які встановили тут тимчасові споруди, ні за що не сплачують, користуються благами територіальної громади на безоплатній основі. Тим паче ці гаражі заважають мешканцям вільно прогулюватися по цій території, заважають дошкільним дитячим навчальним закладам, тому що тут постійно збираються групи людей, які вживають алкоголь, можливо, і щось інше. Перш ніж демонтувати гаражі, усім власникам повідомляли про те, аби вони самостійно прибирали їх та майно, яке у них знаходиться, або ж це зроблять комунальні служби міста. Так як власники не відреагували на повідомлення, комунальники розпочали зрізання замків. Для того, аби представники відповідної комісії могли провести опис. Сьогодні власники відсутні, але бачимо, в гаражах транспортних засобів немає, є якісь такі старі речі, сміття будівельне. І можна виносити все, тому що все описується в акті демонтажу, підписують всі члени комісії присутні. Те, що було в гаражі, воно описується, робиться фотофіксація і підложується під це відповідний акт. Усе майно разом із демонтованими гаражами перевозять для зберігання на територію міськшеу. Вже звідти власники при відповідному зверненні можуть його забрати. Зберігається протягом року. Після року воно визнається як безхозне майно і тоді воно утилізовується. Протягом цього часу можна звернутися і повернути своє майно, якщо ви самі не демонтували його, але оплативши повністю всі витрати по демонтажу нашому ШЕУ і теж компенсація за зберігання. Це все вже робить наше шляхоексплуатаційне управління. Вони компенсовують собі витрати за те, що вони зробили шляхом утилізації цього всього. Затвердженого переліку усіх незаконно встановлених споруд у Рівному немає. Діють за поданням відповідних заяв та затвердженням міськвиконкому. Анастасія Шепетюк, Вячеслав Мельник, випуск новин. Після того, як світ заполонила пандемія COVID-19, неінфекційні захворювання відійшли на другий план. Проте фахівці наголошують, що люди з ніз мають вищі ризики підхопити коронавірус. Яка ситуація з неінфекційними захворюваннями у області та як на Рівненщині впроваджуватимуть найтривалішу інвестицію уряду Швейцарії, пов'язану із профілактикою і протидією ніз, дивіться далі.
Рівненщина стала одним із 5 партнерських регіонів, де впроваджується україно-швейцарський проект «Діємо для здоров'я». Це найбільша та найтриваліша інвестиція уряду Швейцарії в українську систему громадського здоров'я. Наші територіальні громади зможуть попрацювати в плані організації і агітації за здоровий спосіб життя на території своїх територіальних громад. Звичайно, це такий своєрідний пілотний проєкт, оскільки Рівненщина одна з небагатьох в Україні, яка працює в рамках цього проєкту. Всього 5 областей є в рамках такого проєкту. У нас відібрано 4 територіальні громади, які вже практично в цьому проєкті. У області 9 лікарень перепрофільовано на ковідні, інші ж, так би мовити, чисті. Ситуація у порівнянні з минулим роком куди краща. Проте у час пандемії медзаклади закцентували увагу саме на інфекційне захворювання. А головна мета проекту «Діємо для здоров'я» – зменшити розвиток неінфекційних захворювань у області. Передбачає в першу чергу превентивні заходи, навчання як медичних працівників, так і працівників освітянських установ, які будуть агітувати і закликати в першу чергу молоде покоління до здорового способу життя. Якщо ми подивимося на статистику від усіх смертей, то в нас в області 19-20 рік показував, що така статистика від неінфекційних захворювань коливається в межах 83-87%. Щороку сотні українців передчасно помирають від неінфекційних захворювань. Аби запобігти цьому, необхідно скоротити поширення основних факторів, які погіршують стан здоров'я. Це вживання алкоголю і тютюну, нездорове харчування та недостатня кількість фізичної активності. В рамках нашого проєкту будемо зосереджуватися на питаннях COVID-19 і вакцинації. Для того, щоб люди із хронічними захворюваннями мали доступ до лікування. І також, починаючи з жовтня по квітень, ми розпочинаємо кампанію, присвячену питанням діабету, з тим, щоб люди, які хворіють на діабет, також мали доступ і до інших послуг лікування. Проект має підвищити рівень профілактичних заходів серцево-судинних захворювань та цукрового діабету другого типу. Ми привезли з собою експертні знання у галузі системи охорони здоров'я, клінічного лікування, сестринської справи. Лікування неінфекційних захворювань є дуже складним, і у жодній країні немає якогось ідеального рішення. Проект регулюватиме впровадження у громадах ефективних підходів та профілактики неінфекційних захворювань. Першочергово необхідно змінити спосіб життя мешканців Рівненщини. Ми долучилися до проекту в цьому році, і цей проект буде тривати до 2024 року. Ми сподіваємося, що кількість неінфекційних захворювань буде зменшуватися. Насамперед, ми маємо таке велике бажання зменшити ці фактори ризику. Ми тісно співпрацюємо з нашим центром первинної медичної допомоги і сподіваємося, що ми досягнемо цілі проєкту. Весь світ вперше зіткнувся із такою глобальною проблемою, як пандемія COVID. І ще не один рік доведеться врегульовувати процес роботи медичних закладів. Дар'я Солодовник, Олексій Олексієнко, випуск новин. Свято із запахом чорнобривців для вчителів з інвалідністю та освітян похилого віку відбувається вже 7-й рік поспіль. Традиційно під час заходу присутні отримують квіти, символи та вітання. Що підготували цього разу для вчителів, дивіться у сюжеті. 7 років тому Тетяна Войтович, голова Рівненської обласної благодійної організації для інвалідів та пенсіонерів, ініціювала свято із запахом чорнобривців. З того моменту щорічно після Українського дня вчителя відбувається урочистий захід для освітян з інвалідністю та вчителів похилого віку. Осінні дні в школі, вони наповнені таким специфічним ароматом чорнобривців. І кожна людина може собі згадати школу і може собі згадати те, як вона працювала, уявить собі клас, навіть незрячі вчителі, вони собі можуть уявити клас, торкаючись до чорнобривців, можуть згадати собі учнівські очі, в які вони дивилися, заходячи на уроки. Це гарне дуже свято, воно набуло такої популярності. Вчителі щороку з радістю відвідують свято із запахом чорнобривців, адже діти та молоді, які їх вітають, нагадують про школу та уроки. Сьогодні ж сюрпризом для глядачів стала прем'єра вистави з аудіоскрипції та перекладом жестовою мовою. Переклад я зробила, і в цій виставі говориться про те, як музика впливає на свідомість незрячої людини, як перевтілюється людина, слухаючи музику. Це зазвичай роблять незрячі люди, які багато слухають
слухають музики, багато читають, вони мають дуже розвинуту уяву і вони можуть перевтілюватися в ті реалії, яких насправді немає. Завдяки спеціальному голосовому супроводу незрячі та слабозорі глядачі знають, які є декорації та що відбувається на сцені. Грають у виставі люди з інвалідністю по зору, також от читає безпосередньо тифлокоментар і текст від автора «Людина з інвалідністю, яка має порушення опорно-рухового апарату». Така інклюзивна вистава не тільки для того, щоб її подивитися, навіть і люди з інвалідністю в ній грають безпосередньо. Не скажу, що дуже багато сил на це йде, просто що треба людей зібрати, щоб їм завжди вийшло. Якби це була група, наприклад, якби вони ходили там на якийсь гурток театральний, це друге питання. А якщо люди самі працюють там, той вчиться, той це є, щоб зібрати докупи. Всі, і нахилившись, пильно і весело подивився в обличчя помираючого. Незнайомець. Говоріть, можливо, владою даною мені не від Бога, а від мистецтва, якому я служу, я зможу полегшити ваш тягар. Старий кухар, пошепки. Я працював все своє життя. Костянтин, який грає у виставі «Старий кухар» роль композитора та музиканта Моцарта, за плечима вже має подібний досвід. Хлопець розповідає, раніше грав у виставах меншого обсягу. Проте хвилювань перед прем'єрою зовсім не відчуває. Виставу граю не вперше, можливо, не в таких, трохи інших, але якийсь невеликий досвід в мене був. Готувалися приблизно за місяць. Тобто була в планах вже давно, але готувалася десь за місяць. Труднощів як таких не було. Тобто це, ну, для мене особисто це не важко. Три ролі в виставі є автор, допомагала нам з костюмами в основному театр рівненський. А ось Дмитро Мурт заграв у виставах вже більше 20 разів. Хлопець від оплесків публіки отримує задоволення. Дмитро каже, що не бере участі у виставі, яка не пройде крізь його серце. У роль старого кухаря вжився легко та швидко. Старий кухар – це інклюзивна вистава, тобто вистава, яку може переглянути кожен глядач. Тобто неважливо, чи в людини є порушення зору, можливо ж слуху, так все одно глядачі мають можливість подивитись на таку виставу, і це дуже класно. Це дуже класно, адже інклюзія, скажімо, творить чудеса. І вже на завершальній ноті святкування запах чорнобривці рознісся по усіх закутках залу. Дар'я Солодовник, Олексій Олексієнко, випуск новин. На цьому в мене все. Більше інформації шукайте на сайті Сфера.TV.UA і на сторінках телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!